Дякую, мама, що сюди зібрала тут усіх на цей святвечір. Дала нам життя всім. Дала нам всім життя. Вот тут их сюда, выхованы все. Юля, лови зеньку. Ой-ой-ой, так, сідай, пиши. Вот так, вставай. Вот так, щоб тато бачив вас. Дякуємо, мама, тобі за те, що ти нас зібрала сьогодні, і за цей святвечір. Щоб за слідуючий святвечір нам всім дожити. І так само зустрітися, мама, з тобою. За здоров'я твоє. За здоров'я бабусі і всіх присутніх. Наступаючим святим вечором. Почнеться дійсно. Я Анатолія Миколаївича, який там знімає нас. Я хліб їм, саме головне. Нормально, вже смачно. Це ж гудмиші, так? Смачно. Наше святство. Точно. Це рік бабушки. Дівчатка, йдіть до малунку бери. Так, іди таку сядь. Бабусь, дивіться. А сядь, коли ти доладиш. Хай там є. То як дівчата пройдуть? Пройдуть, вони тут постоять. Все, Любомир головне улибається. Хай ці будуть облини. Дениска! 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 Ага, да. Привет, братик! С Новым годом! С наступающим Рождеством! Что вы там? Как же вы здоровы? А, то мы зайдем, короче, в гости. Ні, це не питав, дивись тобі там. Сокол? Дімка! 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 Це дрова, які Любчик назбирав. Так. Так, заготовлює дрова. Так, іди сюди. Кус, давай. Кута. Пошли. Давай, Пойдешь в магазин и что скупишь, Любчик? Да. Вот это Любчик считает тут. Можно посчитать. Вовываться. Ну что, 200? Возьмите Денису. 200. 210. Так, идем колядувати. Колядники идут колядувати. Пошли, Денисик. Пакет есть. Зірка є, покажи зірка. Тільки з другої сторони. От така. І з цього боку. Там якось вниз. Денисику, пішли. Пішли, Денисик. Красунчик.
Треба ще тату. Денисику, пішли, Денисик. Собачка, так. Все, пока, бабасики. Денис, поїхали. Все, вже їдете? Так, пока-пока. Ледники. Гуся. Денисик уже топче цукерочку на передову. Гусочки, бать, Денисик, гусочки. Гусочки. Да. Там собачка сидить. Куди ми йдемо? Ще заходить, вважаю. Заходить одразу. Все, заходить вже. Ой. Ви були вже не сексі? Нехай заходить. Тільки... Колядники прийшли. Добрий вечір, дозвольте колядувати. Добрий день. Колядуйте. Вставай. Глибокі долині стала санови, що причисна діва мати породила сина, що причисна діва мати породила сина, а як породила. Стала колисати, люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Падеш, Любчик. Висипай пакетик, повністю висипай. Чуєш чи ні? Та так перекинь його, та й все. Отак, висипаєш. Оце Любчик, гроші порозкидав. Скидаєш. Цукерки літають по квартирі. Ось, гроші ось. Ось гроші. Де скільки цукерок? Це пакет. Дивись на мене, ти така червоні щока. Воно, колядники йдуть. А вже біля дверей вже йде. Боня, Боня. Давайте ми зараз розберемося, чи що. Боня, що ми там в школі, а зараз штраф. І давайте штраф. Все, щасливого Різдва. Капець, на штраф. Побачила камеру.